Школа боксу Валерія Даніленка запрацювала у Рівному на вулиці 16 липня. Її співзасновниками стали один з рівненських спортивних клубів та заслужений тренер України Валерій Даніленко, який після початку повномасштабного вторгнення Росії переїхав у Рівне з Харкова. 15 років він тренував команди збірної України з боксу, свого часу працював в тому числі з Олександром Усіком та Василем Ломаченком. Тепер працюватиме з рівненськими боксерами. Боксом Рівна завжди були хороші боксери. З президентом Федерації Рівненської області Володимиром Соколовським ми вже дуже довго працювали, ще в збірної України, ще тренерами. То в мене дуже добрі з ним стосунки. Ну, завжди на рівно були чемпіони України, призери України. Були дуже хороші боксери. І я думаю, такий симбіоз Харків-Рівне, бо ми сюди теж привезли дуже потужну команду майстрів спорту міжнародного класу. За словами Валерія Даніленка, вже сьогодні заняття у новій школі боксу регулярно відвідує близько 4 десятків спортсменів, не враховуючи дітей. Поряд з рівнянами займаються боксери із Харкова. В цьому залі є все знаряддя для того, щоб працювати. Є зал тренажерний на третьому етажі, і тут зал боксу. Ну, ринг все є. Думаю, що ви бачите, що у нас, в принципі, все якісно, да? Тобто, якби, починаючи від роздягалін і душових, закінчується цим залом, залом тренажерним. Тобто, ну, намагалися зробити на рівні. Я думаю, що, ну, якщо він не найкращий, то один із кращих в Рівні. Відкриття рівненської школи боксу Даніленка відвідав, зокрема, і міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Цього дня він саме перебував у робочій поїздці до Рівного. Для нас дуже важливі такі приклади, коли спонсори, меценати під час війни вкладають свої кошти в розвиток спорту. Сьогодні вже були в дитячій школі, де розвивається і футбол, і фехтування, а зараз ми на відкритті, я вважаю, найкращого, один з найкращих залів з боксу. Дуже важливо, що розвивається спорт на Рівненщині і в майбутньому часі. Мені дуже хочеться побачити спортсменів з Рівненщини на Олімпійських іграх. В ході офіційного відкриття засновники новоствореної школи підписали меморандум про співпрацю з Федерацією боксу України. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.